Насчет добровольців і статусу і пільг, скажем, їх взагалі немає. В теорії вони якби є, а в значенні прямому їх немає. Це, що у них там пообіцяли і переговорили, ми всі, от, тому ми тримаємося разом, ну, добровольці, для того, щоб ми для кожного із нас йшли, от, допустим, так, з такою скажімо, групою людей, там, допустим, ну, всі побратими воювали, що там побратим за побратима. І ми йдемо і вибиваємо постійно якісь пільги для когось, хоча б щось, щоб всі, ті сім'ї, які зараз вони отримують, так, хоча б вони не були, інші працювали на роботах, а вони воювали, так. І хоча б якісь мінімальні пільги ми повинні вибивати з них. Тому що вони, по суті, по-нормальному, як має, ну, як держава турбується про своїх воїнів, вони цього не виконують. Взагалі їхні дії всі, те, що вони наговорили, не мають ніякого, скажімо, ну, немає ніякого правдивої інформації. Це все просто-напросто фейки.